Вітаю, народ, на каналі найрізноманітніших дурниць. Сьогодні ми будемо дивитися посилку з розпродажа на Алі. Ну, там, де все по долар 78, 79, таке. Значить, ця посилочка мені загалом обійшлася, я вже казав, у $6.22. Поїхали дивитися, що там. Так, ну, для початку. Трек номер. Посилочка. Трошки цей. Доставлялася Укрпоштою і доволі швидко. Швидше за всі інші способи. Мені там їде доставка із теж із AliExpress, там я купляв. І іде новою поштою. Уже на MistExpress. Бо MistExpress мені пульт уже місяць доставляє. Ну, то таке. Так, значить, дивимося. Це збірна посилочка, вона з розпродажів була. Я всі посилання лишу там під цим, ну, в описі. Так, значить, що у нас тут є? Так. Ух ти! Ну, ви знаєте, що це таке, да? Це у нас кусачки. Тут же зручно розбирати. Так, кусачки з захисним таким. Ну, доволі якісні. Перевіримо дротик, як вони ріжуть. Та! На ура! Красота. Нічого не пошкоджується, нічого не цей. Так, у мене є ось такі. Ці я купляв в Україні, ці я замовив на AliExpress. Ну так, по якості. Ці теж доволі якісні. Ці тут ручки зручніші, тут круглі ручки ось такі. Так, такий. Є, добре, що там далі, далі. Ось отакий пристрій. Стріпер має бути. Чи як воно називається? Зараз розпакуємо його. Шик, тик, тик, тик. Ось. О! Навіть якомусь маслі. Так, ну це таке. Саме найдешевше, що було. Ну, як же ж воно ці наші коробки буде зачищати? Так собі. Ну чого, зачищає. Нормально. Заточене нормально. З усіх боків. То, що треба. І не люфтить нічого не. Клас. А це що це? Ух ти! Нічого собі. Та! Лезо якесь є ось. Це обжимка, я так зрозумів. Якісь, да. Ну, таке. Потрібна річ. В хазяйстві. В хазяйстві все знадобиться. Так, поїхали далі. А далі в нас, о, це вже цікава штука. Справа в тому, що там в мене була пропозиція, щоб обрати один із, ну, із товарів безкоштовно. Значить, це камера нічного бачення, вона, це, ну, парковочна до автомобіля, 12-вольтова. Що воно, як воно працює, ну, це треба
перевіряти. Але от саме оцей товар мені прийшов як безкоштовний. Ну, так, кріплення таке собі. Але от тут, ну, от на перший погляд, доволі є. Ну, це я так розумію. Ну, ультрафіолетові підсвітка діоди. Сама камера там всередині. Не знаю, розбирається, ні. Ну, якщо безкоштовне, то можна й поекспериментувати. Це класно. Там є кілька ідей стосовно неї. Ось. І це воно. А, навіть воно ось так є. То вже будемо експериментувати. Ну і останній товар, який я там, здається, замовляв. Так, все, більше там нічого нема. Ніяких подарунків. Ні, нема. Так, ну, коробочка відкрита. Це окуляри. Батько трошки сліпий, і щоб щось таке робити, тут є, батько придбав от таке собі диво. От. Зверніть увагу. О. Це просто необхідна річ для того, щоб паять якусь дрібноту. А ну, щас я... Ну, так, воно якісне. Не пошкоджене. Значить, тут... лінзи, там, збільшення на 8 раз і в 23 рази. Лінзи ці мають прибиратися, наскільки я розумію. Ось таким чином ось... Ось сюди відщілкуватися мають. Ось. Ось. Прибрались лінзи. Ось. Ось. І ще тут є підсвітка. Вона працює, ні? А, працює! І другий працює. Офігеть, класно! Як же ж час. От така штука. Оце точно можна порекомендувати. А ну зараз батько натягне на себе його. Так і вас включу, щоб ви бачили, як воно у мене. Так, окуляри ці приберу, ці одягну. Так, треба. Батька пика здоровенна. Надо, мабуть, трохи висунути. Дужки. Воно м'ягеньке ось. Так. Ну, доволі хорошо. Так, а регулюється. Щоб воно... Ні, а так вони... Вони просто отак ось можна. О. Туди і... А це на очі. Так, тут фокусну відстань треба відрегулювати між очима. Бо у мене воно трошки, ну, можливо, так, можна. Зараз ось отут ось відкрутити і можна розсунути їх. Це батько вже порегулює. Цьому, але так доволі якісно. Зараз хоч одним оком гляну, як воно. Ой, як добре видно. Та. От оце точно потрібна річ.
Так, ну все, батько, погнали експериментувати. Все. Всім, хто додивився до кінця, дякую. Хто напише коментар, тому поставлю вподобайку. Все, всім пока. Тримайтесь, все буде. Україна.